Отже, дочасні липневі вибори до парламенту можуть відбутися за новими правилами. У Володимира Зеленського, зокрема, хочуть скасувати мажоритарку та знизити прохідний бар'єр до 3%. І цілком ймовірно, що такі зміни народні депутати розглянуть завтра на позачерговому засіданні. Тим часом політологи вже взялися за прогнози, хто пройде до парламенту 9-го скликання та хто формуватиме в ньому нову коаліцію. З експертами спілкувалася наша Олена Стецюк. Дострокові вибори відбудуться, і цей факт вже доконаний. Основні політичні гравці знайшли консенсус. Попри те, що рішення новообраного президента про розпуск парламенту є скоріш політичним, а не правовим, кажуть політологи. Андрій Смолій переконаний, задум нового гаранта на піку популярності провести в парламент максимальну кількість своїх людей. А це, за моїми прогнозами, може бути від 140 до 180, навіть за деякими прогнозами до 200 людей. Я думаю, що війде опозиційна платформа «За життя», тобто фактично є наразі дуже велика загроза проросійського реваншу. В тому випадку, якщо коаліцію створить «Слуга народу», опозиційна платформа «За життя», можливо, «Батьківщина». Додає, шанси пройти у Раду наступного скликання мають також БПП або його реформований аналог, можливо, партія Анатолія Гриценка. Перспективи «Самопомочі» та партії Олега Ляшка дещо менші, та Святослав Вакарчук може елементарно не встигнути набрати рейтинг. Політолог Володимир Фесенко каже, у партій Святослава Вакарчука та гіпотетичної політсили Володимира Гройсмана, який заявив про намір піти у відставку, непогані, бо свою роль зіграє їхній особистий рейтинг. Загалом, каже, якщо знизять прохідний бар'єр до 3%, як це пропонує президент, потрапити у Раду мають шанси з десяток партій. Тоді з високою вірогідністю можуть пройти і партія Гриценка, і партія Смішка, 4 вищезазначені партії, партія Гройсмана високі шанси, і партія Вакарчука матимуть високі шанси на проходження, а також можуть мати шанси пройти до Верховної Ради партія «Свобода», а також партія мажоритарників нинішніх, партія «Відродження». І опозиційний блок. Партія Володимира Зеленського набере понад 30% підтримки, прогнозує політолог Віталій Кулик. Але, каже, сама сформувати коаліцію не зможе. Основним союзником стане «Батьківщина» Юлії Тимошенко. А ось БПП, який закріпиться на заході країни, та опозиційна платформа «За життя» на місце в коаліції не претендуватимуть, переконаний Віталій Кулик. Якщо за опозиційним блоком можливий тактичний союзник, хоча це означає конфлікт корпоративний між Коломойським і Ахметовим, але якщо вони домовляться, то це можливо, але не «За життя», тому що очевидно, що Медведчук і його партія «За життя», вони фактично з'їдають актуальну підтримку самого Зеленського. Тому що Зеленський хотів би зацементувати свою присутність на Сході. Андрій Смолій не виключає формування нової більшості у парламенті ще цього скликання. І ця ж Рада може сформувати технічний уряд замість Кабміну Володимира Гройсмана. Це пас Гройсмана в сторону Володимира Зеленського про те, що хочете, беріть на себе відповідальність і працюйте. Цілком можливо, що більшість у Верховній Раді, можливо, сформується нова більшість, і фактично вони поза межами Зеленського, поза, так мовити, його впливом, також можуть призначити технічний уряд, який буде підзвітний лише Верховній Раді. До свого розпуску парламентарі ще мають встигнути змінити виборчу систему. Передусім скасувати мажоритарку. Віталій Кулик вважає, це буде хіба що ілюзія відкритих списків. Це будуть відкриті, можливо, так звані відкриті списки, я б сказав, так гібридні відкриті списки, тому що це не буде класичний варіант, коли людина сама рейтингує, на яке місце поставити в партійному списку тих чи інших кандидатів. В деяких округи будуть мати по 2 депутати від різних політичних сил, а деякі – жодного. Враховуючи спосіб, у який депутати вочевидь проходитимуть у Раду і саме її наповнення, експерти сумніваються в якісній зміні парламенту. Вже називають його проблематичним та сумніваються, що доживе до кінця своєї каденції. Олена Стецюк, Вікторія Аблязова, Нікіта Проскурін, Заман, АТР.